Уявіть, зараз 2020-й, ви з другом їдете за місто перечекати локдаун, а зрештою відновлюєте Мазанку, об'єднуєте сотні людей на толоках та й геть змінюєте Київ на сільське життя. А через 4 роки ви опиняєтеся на інтерв'ю в блогерки, яка тоді навіть дивитися в камеру боялась. Микола докотився, а я прикотилась до Миколи. Ми поставили задачу перед собою, щоб реставрувати Мазанку так, щоб вона підходила сучасним людям, нам. А Мазанку можна провітрювати, хочеш свіжого повітря, повідкривав всі вікна, потім закрив і стіни одразу починають нагрівати це повітря. Привіт, я Іванка, і можна було б уже почати відео якось оригінальніше, але ні. Я розповідаю історії людей, які зробили свідомий вибір жити ближче до природи. Сьогодні я приїхала в гості до Миколи та Оленки, і ми будемо говорити про сучасні мазанки. Про мазанки і в концепції реставрації і відновлення, і в концепції побудови нового житла, швидшого, дешевшого, простішого, але абсолютно пристосованого для умов, для комфорту, до якого звикла сучасна людина. Не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку і написати коментари. Якщо ви ніколи ще не писали коментарі в Ютубі, напишіть, що ви ніколи цього не робили. У відео буде румтур Мазанкою, яку Микола відновив разом з другом. Говоритимемо про толоки фестивалі та реставрацію сторічної школи на Чернігівщині, про будівництво куреня і про диких звірів, які збігалися до Оленки і як до Білосніжки. Дім позаду мене, він знаходиться в яру, серед дерев. І от зараз момент вранці, коли світить сонце, і його тут насправді дуже мало. Це просто ми потрапили в гарну погоду влітку і зранечко, але цей дім такий, як наче захований просто від всього світу, серед дерев, серед зелені. Це дім, в якому Микола живе 3 роки, і от зараз ця історія завершується, будуть подальші зміни, але які ми вам розкажемо, звісно, в кінці відео. Як ви докотилися до такого життя? Як докотились? Микола докотився, а я прикотилась до Миколи. І так прикочуюсь, відкочуюсь до Києва і знову прикочуюсь. Починалося з того, що насправді у мене все життя була якась картинка, що я живу в селі, як мій дід. Бо я теж займаюся ремеслом, як і мій дід. У мене була така красива картинка, що я, значить, живу в селі, у мене в подвір'ї майстерня, і я вранці там заварюю каву, виходжу на ганок, зустрічаю якогось сусіда, ми щось балакаємо, він розповідає мені, як там поживає в нього мій стілець чи стіл. І я потім іду собі працювати, і така ідилія, і сім'я, і робота все поряд, і речі, які я роблю, вони пригождаються там тому місцю, де я їх роблю. Стався ковід, і мій бізнес зупинився, бо я робив меблі переважно для закладів, тобто я столярствував 12 років, і тут перший ковід, перший локдаун, і заклади закриваються, в мене нема роботи. І мій друг, він тоді займався сферою гостинності. Він каже: Коля, в мене вже нема клієнтів, іноземці не їдуть. Він там набудувався якихось квартир, по Airbnb мав це здавати, я йому туди наробив меблі. Він каже: все, мені нема чого в Києві робити. Поїхали до мого товариша в село, в нього там гарний будиночок, і ми прийдемо до тями, там розберемося, чим нам займатися далі. І ми приїхали спочатку на 3 дня, потім там на тиждень, потім на місяць. І цей наш товариш, він там купив декілька ділянок на цьому хуторі, і в нього були мазанки. І він каже: хлопці, вам тут наче подобається, а мені ви теж подобаєтесь, давайте щось придумаємо з цими мазанками, бо фонд мазанок в Україні великий, і люди не дуже розуміють, як це можна їх прилаштувати до сучасного життя, до людини. І давайте спробуємо реставрувати мазанку. Тут стояла хата, вона була побудована в 60-х роках, і останні 15 років в ній ніхто не жив. Тобто не було вікон майже, деякі стіни повипадали.
миші попрогризали, дах трошки попротікав. Там за хатою є глинище, де люди брали глину, щоб її перший раз побудувати. І це глинище виглядає зараз ще більше викопаним, тому що ми звідти знову брали глину. І з місцевими майстрами ми за рік цю хату відновили. Тобто ми поставили задачу перед собою, щоб реставрувати мазанку так, щоб вона підходила сучасним людям, нам, які приїхали з Києва, які мають якісь уявлення до життя з комфортом. Треба було технічно спланувати все так, щоб мазанка виглядала як от для життя сучасної людини. Є якась така ніша, що от традиційне житло, от мазанки, ми бачимо їх або в музеях, де якби вони застиглі в часі, або бачимо їх у своїх бабусь. І це теж не дуже добра картинка, бо вони всі якісь покривлені, низькі і не дуже прилаштовані до сучасного життя. І я як експериментатор по меблям відчув знову своє призначення, що я можу от, зробити щось таке, що буде прецедентом до того, що народна архітектура, це традиційне будівництво знову осучасниться в такому вигляді. Окей, з Миколою все зрозуміло. А чим же займається Олена? Вона фотографиня, активну частину своєї роботи, тобто зйомки, проводить в Києві, а в село вже приїздить їх обробляти. Він такий і світло ставив, і фотографував, і знімав. І, як на мене, ідеальне поєднання. Зрештою, я роблю приблизно так само. Так як сучасний світ дає нам купу можливостей легко десь добратися, то чому б не поєднувати село і місто, взявши найкраще від обох? Весь цей час пара обходиться навіть без авто, до найближчого містечка є громадський транспорт, а далі таксі. Змінювати номер мобільного в сучасному світі звучить страшно. Банки, контакти, месенджери, бррр. А що якщо я вам скажу, що для переходу до LifeSell вам не потрібно змінювати номер і навіть код оператора. Просто переходите за простою процедурою перенесення номеру і користуєтесь адекватними тарифами. Є два способи: або прийти в будь-який магазин LifeSell і вам все зроблять безкоштовно, але в моєму селі магазину поки нема, тому показую, як це зробити вдома. Переходите за посиланням в описі під відео, вводите свій номер телефону, отримуєте код підтвердження і далі підтверджуєте свою особу або через електронний підпис, або через будь-який банк. Для завершення переходу вам знадобиться будь-яка сім-карта LifeSell, або та, яка лежала вдома у шухляді, або ж та, яку можна безкоштовно отримати в магазині, або ж електронна сімка, якщо ваш телефон таку підтримує. Всі, хто перейде до LifeSell, будуть знижки до 45% на деякі тарифи. Посилання в описі під відео або за QR-кодом, який ви зараз бачите на екрані. Хто боїться, що це раз і на все життя, можу вас заспокоїти, що через деякий час перехід можна скасувати. Але повертатись до колишніх – така собі ідея. Всередині хата виглядала так, що тут була стіна от по цьому сволоку. І тут стояла величезна піч, така традиційна, вариста. І в тому кутку було маленьке вікно. Ми забрали цю стіну і вирішили на всяк випадок підперти цей основний сволок. І от саме цей сволок, він не з цієї хати. Це тут поблизу була дуже стара, сама стара хата на хуторі, їй вже було 100 років. І це єдиний елемент живий, що з неї залишився. Це називається шула. От, і вона показує, як збудована ця хата. Тобто в цей елемент вибирався паз в деревині, такий суцільний, донизу. І десь через 1,5 метра була інша її сестра, подруга. І дерев'яну стіну закладали зверху з дошок донизу. Без з'єднань на цвяхи, просто от так от заправлялась. І далі вже билась дранка по цьому перестінку, і на дранку з обох сторін накидалася глина. І це такий спосіб оптимальний для цієї місцевості, тому що
Черкащина, особливо там Трахтимирівщина, це вважається там в Європі друга по ерозійності місцевість, тобто земля дуже їде, і тут не можна будувати на схилах з цегли, навіть там зрубні конструкції не можна будувати, а мазанка, вона як перегорнута корзина, тобто вона дуже рухома, і якщо земля під нею трошки їде, то вона якби їде разом з землею, але при цьому не розвалюється, бо всі з'єднання тримають її. Тобто є таке відео в Ютубі, коли екскаватор під'їжджає до мазанки, щоб її знести, впирається її, штовхає, і вона трошки їде з екскаватором. Оце дуже важлива її така природа. І тут зараз можна подивитися по дверям, по вікнам, як за 60 років ця хата з'їхала, як вона нахилилася. Ми спеціально не прибирали цю кривизну і підрізали нові вікна під криві відкоси, і двері підрізали під таку кривувату коробку. Це у нас кухонна зона. Як я казав, тут була ця велика пічка. Але нам хотілося зробити кухню з видом на зелене море. Тому ми поставили сюди таке величезне вікно. Це, по суті, двері. Це металопластикові двері в кольорі антрацит, щоб воно було трошки співзвучно з запаленим деревом по кольору. Ручка тут посередині є. От, воно відкривається знизу отак от. Олена, розкажи, як ти прикотилася сюди? Я прикотилась сюди через яр із сусідньої хати. Тут у нас є сусіди. Вони не живуть в цьому будиночку, але здають його своїм друзям. Я приїхала сюди взимку на день народження до нашої подруги. І так вийшло, що я не помістилася в тій хаті для того, аби там заночувати. І мені сказали, мені і ще двом незаміжнім дівчатам сказали, йдете через яр до Степанця. І ми такі, ні, ми не підемо, тут пічка, тут тепло, тут добре, тут ви всі. Нам кажуть, ні, там такий Степанець, ідіть, позакохуєтесь, дівчата. З моєї сторони це виглядало так. Подружка каже, до мене приїдуть гості, але всі вони не помістяться. Не помістяться в хату, тому можна до тебе там поселити там десь 2-3 людей. Я кажу, звісно. А це була якраз, вже насувалась така зима, і влітку там холостякувати ще більш-менш, а на зиму вже хочеться собі жінку. І я, думаю, де я її знайду? В Київ їхати, а потім сюди запрошувати, це так довго, треба пояснювати, як я докотився до такого життя, чому я живу в селі, що мені тут подобається, чи там подобається тобі в селі, непонятно. І тут я сиджу вдома, і просто до мене заходять 3 дівчини, і ще можна вибирати. А я шукала ретріт на зиму, щоб рятуватись від вигорання, Це велика гостьова кімната. Ми тримаємо її завжди вільною для гостей або щоб попрацювати. І тут у нас глина, в принципі, як і у всій хаті, вона не покрита нічим. Тобто ми коли побачили, як виглядає фінальний шар глини не побілений, ми вирішили залишити цей теплий колір, нічим не покривати, подивитися, як вона буде в експлуатації. І результатом стало те, що в хаті дуже комфортно і приємно, бо цей колір, він такий природній колір землі. А з іншого боку, вона настільки заспокоює, що звідси важко вийти, щось робити, попрацювати. Ми не міняли цю кривизну геометрії відкосів, то ми бачимо, що все нахилилось, і вікна ми підрізали вже під криві відкоси. Цей народний склопакет, тобто дерево, є чверть вирізана, і скло з однієї сторони, і з іншої. Тобто тут 2 скла, 1 рама, 2 скла, але нема ніяких там висушувачів, там
цього вакууму між ними. Це називає народний склопакет. І досить проста фурнітура, така сільська. Оці всі елементи, вони, звісно, не такі міцні, як в сучасних вікнах, але їх естетика нам сподобалася, і ми їх вибрали. І поки що вони працюють не підводячи. І ми вирішили їх обсмолити вогнем, тому що дерево, якщо воно на вулиці, то на нього дуже впливає цей ультрафіолет сонця, і старішання дерева воно пришвидшується. І так само організми, там, букашки, всякі, і гриби, вони в просмалене дерево, через цей вугіль вони не так хочуть його їсти. Розкажіть, звідки ви, чи ви жили в селі в дитинстві, чи ви виросли в місті? Я літував в селі на Поліссі. Тобто це майже під Білоруссю, і там такі піски, сосни, такі тумани красиві, там двоюрідні браття в мене. І от все дитинство я от в цьому теплому піску провів. І у мене завжди було таке от тепле відношення до села. Я сама із Вінницької області, з Бершаді, і це, мабуть, той випадок, коли я бігла від села спершу. Село було всюди, в мене бабуся в селі жила, у нас в батьків приватний будинок, і це зазвичай купа роботи, це сезонні різні роботи, це невеличкий город, в бабусі величезний город, і я казала, коли виросту, поїду в Київ і буду жити в квартирі. Але от пожила я в квартирі і, так би мовити, нажилась. І хочеться назад повертатися до свого коріння, так би мовити, до землі, тому що якось уже в коробці жити не прикольно. Вирішили відокремити ванну кімнату від туалету, тому що у нас буває багато гостей, і щоб не створювалась черга і незручності, то ми зробили першу на хуторі ванну кімнату з повноцінною ванною і видом на схил, який влітку заростає, а взимку виглядає трошки стрьомно, коли земля опадає. Але Олені подобається ванна, в якій є велике вікно. А розкажи, там вода у вас підведена, звичайно, свердловина, да? Вода у нас з яру, це 150 метрів звідси. Тобто там є насос, який качає аж сюди нагору. І у нас шланг не закопаний в землю, а він заходить в приямок, де є Єврокуб, це 1 кубічний метр води, вже закопаний і утеплений. І тобто вода з яру накачується в цей резервуар, а вже з цього резервуару ми беремо воду в хату під напором. І чому вона взимку не замерзає, хоча шланг лежить прямо на землі, не прикопаний взагалі і не утеплений. Тому що коли в цьому великому баці закінчується вода, то автомат дає сигнал, що можна подавати воду, і вода подається, і коли бак наповнюється, вода не стоїть в трубі, а зливається назад в джерело. Тобто вона пуста. Це був такий експеримент, інженери над нами сміялися, казали, ребята, одне примерзання і вам треба буде чекати до весни потеплення, щоб у вас була вода. Але, слава Богу, що за 3 роки такого не сталося. А розкажіть про дику природу, бо тут така от хатинка, вона прям наче її не знайдеш, вона прям оточена лісом і природою, і про тварин, чи сюди хтось приходить. Взагалі, для мене це шоком було, коли я сюди вперше потрапила. Тому що вперше, коли я їхала сюди на таксі вночі, це була зима, сніг, фари і косулі, я не знаю, їх було десь 15, просто в різні боки, ось так. От таке сафарі. І, здається, в той же вечір ми побачили ще кабанів, маленьких таких поросяток і великих, і різних. І Микола каже, це все для тебе.
Так це дійсно було, наче якась білосніжка повернулась додому. Тобто я тут 4 роки живу, я не бачив стільки тварин разом. А тут вони наче всі вийшли зустріти цей кортеж. От я розкажу, спершу зима була, от я тут тиждень могла сидіти в хаті, в мазанці бути, не виходити нікуди. Микола ходив на роботу. І саме цікаво, що я бачила єдина цих косуль, які підходили, вони от проходили навколо будинку, і в мене є кадри, де вони на кухні, я тру бурячок, і в мене там косуля підходить, і вони не бачать мене, і я їх дуже близько знімала. Або, наприклад, там я у ванні, і в мене косуля ось тут щось їсть. Я тобі прикладу ці кадри потім. І Микола приходить, і я їм показую, кажу, а дивись, хто у нас сьогодні був. І вони по двох приходили. А потім наступив період, все зазеленіло. Я їх перестала бачити. І я виходила тут в яр, вставала, починала співати дуже гучно веснянки. Весна, весна, паняночка, де ти зимувала? І косулі ось так всі підіймалися. Я бачила вже, тому що вони підіймались на свої лапки і не могли зрозуміти, звідки звук, тому що звук в яру такий об'ємний, і вони дивилися, де я. Коли мене знаходили, починали просто бігти в інший бік, але це така була пауза, поки вони мене знаходили, і я бачила, яка неймовірна кількість їх просто в яру. Але вони приносять шкоду, сусіди жаліються, що всю розсаду, все, що висаджували, всі саджанці, не доживали. Косулі просто приходять і все змітають на своєму шляху. Все таке раннє, що є. Якщо вибирати косуль або город, то я б, звісно, вибрав косуль. Вони їдять шовковицю. Я рвала шовковицю на компот тут на горі. І просто дивлюся, косуленятко таке маленьке підходить. На компот, на настойку ти рвала шовковицю. Ну, настоянка, добре, настоянку рвала. Не було світла, я не мала чим зайнятися. І думаю, порву шовковиці. Підходить косуленятко маленьке, і воно не розуміло, чи боятись мене, чи не боятися, але все ж приручити, на жаль, не вдалося. Це моя гордість, моя бібліотека, і друзі сміються, бо в перші дні повномасштабної війни я першим ділом сказав, що нам треба викупити яму. Я купив пакети, я хотів закопати свою бібліотеку на випадок чогось. І тут за все моє життя зібрані книжки, але більше всього основні, тут багато видань по етнографії. Там є такий харківський видавець Олександр Савчук, який передав крутих етнографів ще початку століття. І от я у нього просто ящиками купляю ці книжки по будівництву, по архітектурі, по філософії, по історії. Ці от фотографії – це те, що з нами відбувається тут за 4 роки. Тобто у нас є таке провінційне фотоательє в місті Ржищів, тут неподалеку. І тут приїжджають друзі, і ми там робимо такі знакові для нас фотографії. І завтра, я сподіваюся, ми теж поїдемо туди разом, зробимо з Оленою, з тобою на пам'ять про цю подію фотографії. А розкажіть, як тут виглядає побут? Бо у вас немає господарства, немає городів, можливо, у вас є город? Тут такий побут, ретріт, резорт. У нас з городу тільки рукола, яка колись була висаджена, потім вона розрослась так, що мені вже треба її тримером косити, як газон. Оце єдине, що ми їмо зі своєї землі. Ну, якось так, поки що я постійно зайнятий на якомусь будівництві, там меблі роблю в майстерні, і у мене якби немає часу і сил, наче на те, щоб займатися рослинами. Але я думаю, що це теж прийде, просто треба трошки побути ще на землі. Було навіть весною, я хотіла посадити квіти, купила насіння різне і планувала зайнятися грядками, але по роботі був такий завал, що я просто не вийшла і не зайнялася цим всім, але мені дуже хотілося насправді. Наш побут тут,
Якось я їмо погромадила постійно. листя. Якось я погромадила листя, і Миколі дуже не сподобалось. Він сказав, що це листя, воно було ідеально створене, аби тут лежати. Я кажу, слухай, вже весна, уже трава прокльовується, вона не може, вона не має потужності ламанутися через це листя. І я просто все позгрібала в яр, стягнула, так би мовити. І Микола трохи не очікував цього всього, тому що йому подобається все, що тут таке дике. Чим дикіше, тим гарніше. Мені не подобаються газони, тому що це якби проти біорізноманіття. Тобто, тут, коли починається весна, всі рослини починають рости, це різні рівні, різні рослини. І от там зараз росте такий будяк на вході. Його вже треба обходити, щоб зайти в хати. Скоро він почне чіплятися на одяг, і мені так подобається, що рослини тут, вони постійно обгортають будинок. І я дивлюся у вікно і бачу це зелене море. І кошу я тут мінімально, там тільки де я ходжу, де я сиджу. Все інше тут заростає, як йому треба. І кожен рік тут різні рослини я помічаю. Цього року дикий огірок, він просто заплів все, що видно. І це якось природніше. Під час приготування їжі я зазвичай вмикаю щось на Ютубі, і це в основному не пов'язане з селом, зрозумійте мене правильно, мені і на зйомках та монтажі вистачає цієї тематики. Зазвичай я слухаю щось зі сфери економіки, історії або фінансів. Сьогодні хочу познайомити вас з YouTube-каналом «Сімейний бюджет», який починався ще 9 років тому як соціальний проєкт. З того часу вони навчають людей вести фінанси та інвестувати. І зараз «Сімейний бюджет» – це вже величезна база знань. Я вам порекомендую кілька конкретних відео, посилання на які залишу в описі до цього відео. Перше – це про порівняння інвестицій в однушку біля метро і в світовий фондовий ринок. Друге – це відео з порадами, як розвивати фінансову грамотність у дітей і навіть як заробляти для них перші кошти. Третє – це про пенсійні накопичення, оскільки всі ми знаємо, що на державну пенсію сподіватися не варто. На каналі є дуже багато практичних порад для інвесторів, наприклад, як відкрити рахунок в Interactive Brokers, я ще з цим не починала розбиратися. І п'яте – це на каналі є досить багато відео з інвестиційними стратегіями конкретних людей уже в розрізі 6-7 років. І останнє, якщо ви серйозно налаштовані впорядкувати свої фінанси та почати інвестувати, то 11 грудня стартує курс «Особисті фінанси та інвестування для початківців». Квитки вже є у продажу, посилання буде в описі під відео або за QR-кодом, який ви бачите зараз на екрані. Хто знає, можливо, це стане першим кроком до пасивного доходу та хатинки мрії десь в Карпатах. Міжкімнатна груба – це взагалі витвір мистецтва народного, тому що це типова груба, вона недорого коштує і вона обігріває аж 2 кімнати і оцим своїм фасадом ще цю велику кімнату. З цієї сторони стояла ця традиційна піч вариста, і вона займала майже половину цієї кімнати. Ми її прибрали, замість неї поставили таку от пічку комен, вже сучасну, де є хлібна камера. От. І вона якби обігріває цю велику кімнату і обігріває ванну і туалет. Як працюють глиняні стіни? Тобто глина – це теплоємний матеріал відносно, наприклад, каркасних будинків, де є утеплення, наприклад, з мінвати. І ці будинки називаються тому будинки-термоси. Тому що в будинку термосі ми нагріваємо повітря всередині хати. І нам важливо це повітря утримувати, тому там треба робити вікна, які не пропускають протяг, і двері, щоб все було на ущільнювачах. В мазанці навпаки. Ми
палимо пічку, вона нагріває повітря, повітря нагріває стіни, і вже коли вимикається пічка, то стіни м'яко віддають це тепло по всьому периметрі хати. Це зимою стіни нагріваються від пічки. А влітку вночі мазанка охолоджується, тобто стіни набирають прохолоду вулиці, і потім весь день в хаті, наприклад, в середньому десь 22 градуси, на вулиці може бути вже там 30 і більше, але в хаті прохолодно, без усяких кондиціонерів і свіже повітря через те, що є оці мікропротяги не ідеальних вікон і дверей. І сама глина віддає в день цей прохолоду, потім ця глина за день нагрівається, і коли ми лягаємо спати, то вже починається інша історія. Глина вже віддає вночі тепло, тобто так повільно воно все це. І вночі лягаєш спати, і стіни тепленькі, потім вони знову остивають, знову новий день, воно знову тебе охолоджує. Тобто все ідеально в мазанці працює по мікроклімату. А розкажіть, чи є тут соціальне життя? Ого. Хутір невеличкий, але спілкування тут глибше. Тобто, порівнюючи з містом, там багато таких неглибоких спілкувань там може відбуватися. А в селі сусіда не вибирають. Мені подобається цей вираз. І треба робити там деякі зусилля, щоб розкритись для людини і розкрити себе для неї. І таке співсусідство, воно починає дуже глибоко проростати. Тобто тут наче спілкування менше по кількості людей, але воно набагато глибше і більше часу на це. І якась допомога. Я б не сказала, що прямо менше людей, тому що тут всі друзі приїздять в гості, не то, що приїздять, ломляться постійно. У нас одні приїхали, від'їхали, нові приїхали. Буває, немає куди, знову ж таки, у нас положити, і ми просимося в ту хату до сусідів. Тому, мені здається, тут навіть більше спілкування, ніж в Києві, тому всі рвуться сюди відпочити. Так, це я просто вже розрізняю спілкування з гостями і спілкування з сусідами. Маленька кімната, яку ми назначили бути спальною, тому що вона якраз цим своїм єдиним вікном виходить на ранкове світло. Ми легко пробуджуємось від того, що зранку тут світло. Це єдина її функція. Тобто ми тут тільки спимо, і я зрозумів, що це дуже правильно, щоб була кімната чисто для відпочинку, щоб там, коли туди заходиш, не було якихось прив'язок до того, що ти там ще йогою займаєшся, або там працюєш за якимось столиком. А розкажіть, як відбуваються тут толоки? Толоки це починалося з того, що у нас тут було 4 парубків, як ми тільки переїхали в ковід сюди. І ми десь 3 місяці жили тут, парубкували. І на 3-й місяць захотілося вже якогось спілкування, і ми вирішили зробити там першу толоку. Тобто запросити людей, показати їм, що ми тут робимо, там, помісити глину, показати озера, там, скататись на катері там, на інший берег, на пісочний пляж, наприклад. І так ми провели 3 толоки. На 3-ю толоку до нас вже приїхало 75 людей. Це було таке наметове містечко. У нас був фестиваль просто з їжа на вогні, такі казани ми закупили. В Яру тут була у нас така дискотека, освітлення, там все професійно. Це були найкращі вечірки в моєму житті для своїх. Ці толоки-фестивалі були ще у 2021-му, а зараз ми розкажемо про одну величезну толоку на Чернігівщині. До мене звернулись сміливі відновлювати, це такий фонд.
який займається відбудовою України. І вони сказали, у нас є столітня школа, і там треба реставрувати величезну мазанку школу. У нас є волонтери, чи хочеш ти от зробити толоку? Я сказав, звісно. А про себе думаю, як я це зроблю? Я ж не впевнений, що люди зможуть взагалі так працювати. Бо одне діло будинок, а інше це величезна школа, там 30 на 17 метрів. З висотою стін не як тут там 2,5 метри, а 3,5. І я знав, що здорова, вмотивована людина за один день може замісити 850 кілограм суміші і закидати її на стіну. І я такий, непогано, там беру калькулятор, рахую цей шар. Потім думаю, все-таки треба спробувати якби чистий експеримент. Я найняв, якраз в мене треба було глину накидати, я тут будую ще будинок, другу сусіду. Я найняв хлопців, таких роботящих, сільських. І вони мені за день зробили 450 кілограм на людину. Я такий, це в 2 рази менше, але це вже близько, мабуть, до реальності. І коли я вже поїхав, вже всім розказав, що толока це просто, що всім доступно, що у всіх це весело, і це традиція, і наша культура, і в такий складний час це і зброя, і що воно об'єднує. В общем, всім розказав про прелісті толоки. І перший день приїжджають волонтери, починають, значить, ліпити стіну. І я розумію, що от зараз моя кар'єра організатор толок починається, і тут же вона зараз закінчиться. Тому що люди просто мало зробили. От. І там я вже прийшов до тями і такий, так, треба ще більше людей, більше часу, але ми продовжимо це робити. І по ітогу у нас зі сміливими вийшло зробити толоку, яка і в економічному сенсі здешевила реконструкцію цієї будівлі, цієї школи. А соціальний ефект був взагалі шалений. Як виглядала ця толока зі сміливими? Тобто у них є спільнота волонтерів, це дуже завзяті люди. Вони молоді, тобто там переважно 21-25 років середній вік. І більшість, 65% це дівчата. І коли ці всі молоді люди приїхали на толоку, то місцеві так от здалеку дивилися і казали, вони ж не зроблять, вони ж не закидають вам глину. Що ви придумали? Ви вже обідрали нам школу? Вже назад вороття нема. І от рівень таких чуток, він був от приблизно такий. Потім доповнювалося цим, вони ж, мабуть, за гроші приїхали працювати. Їх же якось зацікавили. І коли я інтегрував місцевих в процес, то через декілька днів, вже коли вони поспілкувалися, вже підходили, так що, ви хочете сказати, що вам не платять за толоки? А ці діти такі, та ні, ми так відпочиваємо, у нас є своя робота, ми на вихідні приїхали, і взагалі нам не байдуже, що це наша країна. І місцеві у них просто почав плавитися мозок, вони такі, як це, ми тут живемо і ми цього не робимо, а приїхали з Києва, їм ще це подобається. І це не був якийсь оцей місіонерський такий фльор, наче от ми приїхали показувати, як правильно любити свою країну треба. Ні, вони отримували задоволення тим, що це робили, і вони дуже обережно до місцевих ставилися, з повагою. Вчора цей місцевий міг під берізкою випивати 100 грам, і його друзі, Василь, що ти сидиш, давай, наливай. А завтра ці молоді люди, які приїхали з Києва, освічені, красиві,
Кажуть йому: пане Василі, можете, будь ласка, принести нам відро глини, бо в нас закінчилося. І вони так... Уже коли я там закінчував цю толоку, то підходили чоловіки, вони казали, що це найкращі були дні в їх житті. Деякі там пускали таку чоловічу там сльозу від цієї атмосфери. Це було дуже сильно. І вже коли ми зробили цей проєкт, вже всі стіни вже побілені, там малюнки, вони нам кажуть, що ми влаштуємо для вас свято. І все село зробило нам стіл, зробило нам там, як кажуть, поляну накрило. Ми приїхали великим автобусом, такі вже на відкриття школи, там всі, хто долучився до цієї реставрації, волонтери, організатори, фонди. І місцеві нас зустрічали вже просто як своїх родичів. І це було дуже прекрасно. Ми мазали сусідам стіну і запросили місцевих бабусь, які прямо тут народилися, вони знають, що це таке толока. І вони приходять вранці, ну як вранці, там 9:30, наприклад, а ми сідаємо снідати. І потім ми там зробили цю толоку, і потім я пішов до них в гості. І вони такі: Коля, так толоку у нас не роблять. Як це ви всіх зранку нагодували? Вони ж потім не схочуть працювати після сніданку. Це ще вони не знали, що ви їх 4 рази на день годували. Да. Починаю толоку я завжди з Адріано Челентано, там, де він ногами переминає виноград. Це от початок. А далі латекс-фауна. Далі в нас і воплі від Оплясова. Ми дивимося по людях, коли вже енергія така на спаді, латекс-фауна, всі такі вже розслабили, щось там, ти дослідниця, ти мені нравишся, бачимо, заміс якось так повільно йде. І я така: ну що, були на селі, і всі давай там чи щось. В толоці саме головний інгредієнт – це настрій. Так. От як в книжці написано, є така книжка «Українська минувщина». Там написано, так і написано, що толока проводиться в піднесеному настрої. Тобто, якщо це не піднесений настрій, це робота. Я покликала свою подругу, вона взагалі не підозрювала, що це таке, і вона з таким обличчям спершу ходила. Їхали волонтери, які вже знали, це їхня там 25-та толока там, чи ще щось, і вже всі такі були заряджені. А були люди, які взагалі вперше в цьому, і дуже цікаво було спостерігати. І по своїй подружці я не могла зрозуміти, чи їй сподобалось, чи не сподобалось. Я бачу, що вона працює на рівні з чоловіками, і там хтось уже відпочив, хтось пішов чаю випив, а ця моя подружка, значить, заміс, бачу, потім стелю вона накидає, потім стіна, потім... Я кажу: слухай, відпочинь трохи. Вона каже: та ні, все добре. І я в кінці в неї запитала відгук, тому що більшість людей написала нам, як це класно, як це круто. Я кажу: Катруся, ну як тобі? Вона каже: дуже класно. Це будиночок, який я будую своєму другу. Це мій сусід. Він спокусився на нашу ідею хутора. Тобто, коли почався перший ковід, у людей стало бажання виїжджати на землю, жити десь віддалено. Бізнеси стали думати, як вони швидко можуть організувати якийсь сервіс. І всі почали звертати увагу на такі немісцеві впливи. Глемпи, тайні-хауси, бідуїн-тенти. А оскільки ми вже тут були деякий час і вже почитали трошки наших книжок, і ми вирішили українізувати цю ідею і докопалися до того, що у нас була відповідь – це курінь. Курінь як тимчасова, сезонна споруда, тобто це те, що зводиться людиною, коли вона потрапляє в якісь обставини, і вона будується з того, що є під ногами. І теж, як водиться в українців, ми спочатку побудували цей невеличкий курінь, а Владик каже, маловато, давайте ще щось прибудуємо. І ми прибудували оцю цар-пристроєчку, і я вирішив її зробити в глині.
От. Все одно цей будиночок можна вважати таким трьохсезонним. Тобто взимку тут можна бути, але з деякими обмеженнями. Наприклад, що треба більше топити, тобто слідкувати за цим. До чого ми дійшли, що от якщо ми, наприклад, заїжджаємо на якусь землю, да, і по-хорошому треба там пожити спочатку, щоб краще роздивитись, де ми хочемо свій будинок великий мати, такий стаціонарний, вже важкий, там надовго. Бо земля, ти от коли приїжджаєш туди з генпланом, да, особливо якщо попросив комусь зробити генплан і намалювати будинок, ну можна орієнтувати його по частинам світу, там, щоб вікна виходили на південь. Але де там, наприклад, тінь, де там вологе місце, де там взимку ти далеко бачиш, коли нема листя, куди ти бачиш далеко, коли є листя. Отакі всі нюанси. Ми прийшли до висновку, що непогано було б починати з чогось маленького на своїй землі. От, пожити там хоча б рік і вже потім мати чітке бачення свого якби, основного будинку. А цей може бути гостьовим будиночком, там, якоюсь літньою резиденцією для друзів. От зараз ми будемо робити заміс. От у нас є басейн спеціально для цього. Там вже попередньо є трошки води. Також попередньо ми накопали глини. Так вона у нас виглядає в нашому регіоні. Одна частина глини і половина піску і солома, як це, до ефекту. І до якого ефекту я пізніше покажу. Пісок краще брати кар'єрний, тому що він колючий і дозволяє глині краще триматися. На другому місці це пісок річковий, він трошки заокруглений вже водою, але ще підходить. І найгірше це морський пісок, який вже такий кругленький. Додаємо сюди воду і починаємо розмішувати. Солома буде додаватись уже після. Як протестити, коли глина добре вимішана з соломою і з піском? Там, де ми товчимо, ми з самого дна підіймаємо двома руками нашу суміш. Ось отак вона приблизно виглядає. І намагаємося її розірвати. Тобто солома тут у нас армуючий матеріал, і вона має добре триматися. Тобто коли ми закидали мазанку і вона висихає, глина твердіше і солома не дає їй так розтріскуватись. Ось бачите, я ледь розриваю, тому що тут багато цих мікроармуючих часток. Це як в бетоні метал, так в глині солома. Тут у нас, як бачите, вже є шар глини, але я хочу зробити ще товстіший, щоб було ще тепліше. І тому стіну треба змочити. От приблизно така поверхня має бути у першого або другого грубого шару. Бо, як правило, наприклад, в нашому регіоні товщина стіни з глини є 25 см. Здається, що для сучасних людей це трохи малувато. Треба більше дрів. Тобто люди минулого вони більш були стійкіші до холодів. Я думаю, що зараз можна робити 30-35, чим більше, тим краще. Тому ясно, що ми не можемо за один закид накидати таку товщину глини на стіну, бо вона вона ж мокра і еластична, а вона буде просто сповзати. Тому ми можемо оцей грубий шар наносити в декілька шарів, і вже потім фінішний шар, вже такий, як у нас в мазанці, ти бачила, цей фінішний шар вже робиться буквально там сантиметр. От уже такий вирівний заглажуючий. Це такі традиційні вікна для веранди, для дачі, для таких приміщень неопалених. І, як правило, ці вікна, вони такі шибочки там на гвіздочках, вони так хитаються навіть від вітру. Ми підійшли серйозно, ми взяли ці рами, але ми кожне скельце прогерметизували. І ніякого повітря скрізь них вже не може проходити. І тут ще буде всередині друга рама, теж така суцільне скло. Тобто це, по суті, буде подвійний склопакет. І всюди тут в будинку тут по два скла.
Просто вони не нові, а це якісь старі рами, ми їх реставрували і використали. Традиційно курінь – це тимчасова споруда, тобто яка робилась з того, що під ногами. Але ми сучасні люди, і в нашому виконанні у нас є окрема кімнатка, де буде душ і унітаз з біде, і все отак от плиточкою, буде витяжка. Тобто по зручностям тут буде як в квартирі. Тут буде велике ліжко біля вікна, там буде невеличкий такий столик, і тут буде невеличкий диванчик, журнальний столик і пару таких низьких дуже крісел. Тобто буде така низька тут в кутку посадка. Очерет – це, в принципі, закінчений шар, тобто так воно буде виглядати. Це очерет, він як і утеплення, як і фінішний шар. За цим очеретом йде сучасна плівка, бо ми хотіли підстрахуватися, щоб наш очеретяний дах не протікав. За нею йде утеплювач. Це в 2 шари. У нас є льонозавод. У нас небагато виробництв своїх матеріалів, але є льнозавод, який виробляє утеплення з льняного волокна. І воно неалергенне. І досить непогано утеплює. І за цим волокном іде теж плівка, і фінішний шар уже на вулиці – це теж очеретяний мат товщиною 5 см. Я коли дивлюсь, наприклад, на фотографії там, меблів і будинків, вони все, як правило, вони робляться от тільки зданий об'єкт, все чистенько, красивенько, там ще ніхто майже не жив. І робляться фотографії, воно все ідеально виглядає. І коли я робив меблі, я теж ясно, що я не, привіз меблі, і я їх фотографую, бо невідомо, коли я їх там побачу наступний раз. І з часом я зрозумів, що щиро це коли ти меблі, наприклад, фотографуєш після року їх уже роботи. І якщо через рік меблі виглядають добре, то вони більш-менш нормально зроблені. А от з хатами це може пройти 10 років, коли людина перевірить, що вона все зробила правильно. І це такий, зараз, я вважаю, в Україні такий період лицарства ремісничого, традиційного. Тобто люди, які щось роблять, вони перевірять свої теорії, і те, як вони добре зробили, тільки через багато років. Через багато років вони стануть такими дідами, які скажуть своєму сину чи внуку: дивись, 10 років стояло, будуй отак і не помилишся. Про ціноутворення. Тобто це те, що я говорив, оскільки традиція перервалась, і нема майстрів, у яких цей матеріал руками приручений. Тобто це іноді буває дорожче зробити нерівну стіну, чим зробити її рівно. І ми, по суті, це все в якоюсь мірою повертаємо. І тому в моєму виконанні це не завжди дешевше, ніж якийсь будинок з альтернативних індустріальних матеріалів. Але якщо, наприклад, людина сама собі хоче побудувати, то це прекрасне випробовування. Тобто вона за цей весь час перевірить всі свої забаганки, всі свої уявлення і зіткнеться з прекрасними проблемами. І в ітозі, навіть якщо їй буде важко, вона зробить будинок, яким вона буде пишатися. А в такому комерційному виконанні зараз таке еко, воно зараз має назву екобудівництво. Це поки що ніша такого, більш дорогого житла. Мені, наприклад, не подобається ситуація. Я хочу повернути для себе спростити цю історію, щоб людина могла швидше отримати собі будинок за менші гроші і за менший період часу. Індустріалізація зіграла з нами такий жарт, що в кожному селі були майстри, які могли побудувати мазанку. Тобто був якийсь кум-друг, який приходив там за якийсь час короткий, там за місяць, наприклад, робив каркас дерев'яний. Потім хазяєва запрошували село на толоку, і там за
Дні все село закидувало необхідний об'єм глини на перший шар, потім ще там, можливо, другий шар, там третій вже домазували. Але будинок доставався людям швидко. Індустріалізація всім людям запропонувала купляти шифер, купляти цеглу, заводи. От ми побудували завод, нащо вам підмазують хату, якщо ви можете недорого взяти у нас цеглу, це був Радянський Союз. І люди переключилися, підсіли на цю голку індустріалізації. Але зараз, у нас повно навкруги нас матеріалів в доступі, але побудувати собі хату – це там 50, 60, 70, 100, 120 тисяч доларів. Ми, як справжні початківці, коли почали розбиратися в цій темі, ми зіткнулися з тим, що майстри нам кажуть, фундамент треба робити, тому що треба будувати на віка. І ми зробили тут капітальний ремонт, замінили дерево, яке згнило в землі, залили бетоном, а потім ще стягнули, це називається фундамент лента, типу лента. Зробили з бетону ленти. І на це пішло там декілька тисяч доларів, багато часу. І мені тоді ще здалося це чимось теж таким невротичним, оце бажання будувати на віка, щоб це залишилося твоїм дітям. І це часто робить будівництво дуже дорогим, коли ти так от думаєш, що твій будинок ще дістанеться там дітям чи якимось внукам. І я тоді задумався над такою концепцією, мені подобається такий вираз, на мій вік хватить. Тобто, якщо ця хата простояла 60 років без фундаменту, і вона не сильно покривилася, а покривилася вона переважно із-за того, що останні 15 років в ній ніхто не жив, то нащо мені на півжиття завозити сюди бетон, потім працювати з цим бетоном, витрачати на це гроші, якщо можна швидше побудувати, наприклад, без фундаменту і почати швидше тут жити. Я знаю, що зараз закінчуються ці 3 роки, які ти тут якраз мав пожити в цьому будинку, і можеш розказати про плани наступні? Цей проєкт вже закінчився, і я його називаю умовно такою реставрацією і життям в селі. Тобто спочатку я не думав, що мені там сподобається настільки в селі жити, поки я ще в Києві проводив стільки часу і мав купу всяких амбіцій в Києві. І цей проєкт дав мені зрозуміти, що все-таки мені це цікаво, і я хотів би цим займатися, тільки моя наступна хата має бути нова. Тобто реставрація вже приручена, і як прецедент вже люди знають, що в них є зв'язок, що якщо є стара хата, то ми реставруємо її традиційно. А якщо будувати нову хату по традиційній технології, це ще не така приручена, вивчена штука. І наступна хата – це буде модель, такий прецедент нового будівництва, свіжої, нової хати, нова хата, нове життя. Єдине тільки, що буде перерва, тому що я мобілізуюсь у військо, і це станеться вже після війни. Давайте вже після війни. Після закінчення. Після перемоги. Після перемоги. Перемога можлива лише тоді, якщо кожен з нас щодня буде щось для цього робити. Або якщо ангели спустяться з небес і надають посраді самі знаєте кому. Але пропоную сподіватися таки на перший варіант. Так от, в мене зараз триває збір на РЕБ разом з Лемберг-волонтерами. І ось що я придумала. Якщо ви задонатите 20 або більше гривень на банку, посилання на яку є в описі під відео, то отримуєте доступ до кількох ексклюзивних цікавих кадрів, які не увійшли в фінальне відео. Для вас є відчуття, що життя в селі – це наступний крок? Чи це як такий відкат назад до спокійного життя розміреного? Чи це якийсь наступний крок в розвитку? В моєму випадку це точно не крок назад, тому що раніше
живучи на землі, я дуже сильно це недооцінювала. І зараз це якась абсолютно інша якість. Це те сповільнення, до якого всі прагнуть. Дійсно, тут час йде довше, і ти встигаєш набагато більше всього зробити, і подумати, і, як то кажуть, трішки потупити, подивитись в стелю, почитати. Мої батьки та хвиля, яка тікала з села. І тому, коли я живу в селі, вони думають, що я щось не договорюю якусь правду. Чому я знаходжуся в селі, синочок? Скажи нам правду, типу. Де ти? Скажи нам правду, що в тебе все добре, бо їм здається це нелогічним. Але от за ці 4 роки я настільки виріс в розумінні свого шляху і по ремеслу, і от склав якусь картинку світу для себе. І дерева, вони якби мені допомогли в тому числі. Тобто от, життя на природі, воно для мене помічне в плані самореалізації. Тобто це не втеча, я тут роблю більше і яскравіше, і натхненніше, і спілкування тут глибше. Тут якби можна почати новий світ насправді зі своєї невеличкої ділянки. І українців це добре завжди виходило бути хазяївами якби своєї землі. У нас трошки гірше складалося з якоюсь з розумінням того, що як можна об'єднуватися, щоб розвивати якусь державність, там розширювати кордони свого інтересу за парканчиком своїм. От. І я думаю, що в цьому сенсі теж цікаво зробити якісь досягнення, об'єднуватися, заселятися з друзями, жити разом, організовуватись, робити якусь спільну інфраструктуру, якийсь сенс, якийсь дизайн такий український, етноестетики вивчати, надихатися природою, бо мистецтво, воно, традиційне мистецтво, воно пішло з села, з природи. Малевич казав, що село не треба вчити мистецтво, воно в ньому живе. І от це точно про майбутнє, в якому я не ховаюсь, а навпаки, я стаю активнішим. Просто в мене є місце, звідки я буду працювати. Клас, дякую вам за інтерв'ю. Дякуємо тобі велике. Традиційно в описі під відео будуть контакти героїв відео і мої контакти. Дякую всім, хто підтримує проєкт фінансово. Я зараз сфокусувалася на одній платформі. Це українська платформа Base від Монобанку. Там можна залишити чайові після перегляду відео, якщо вам воно сподобалося більше, ніж просто сподобалося на вподобайку. Або підписатися на щомісячну підтримку проєкту. Час від часу я даю там ексклюзивний контент. Поки, на жаль, не так часто, як би хотілося, але я виправляюся. Дякую, що провели цей час разом з нами і до нових зустрічей. Па-па!